Осінній день ще яблучка глядить, листочок два гойдає на гілляках, і цілу ніч щось тихо шарудить, і чорні вікна стигнуть в переляках. Між стовбурами пробігає тінь, а у світанків очі променисті, то білий кінь, то білий-білий кінь шукає літо у сухому листі. На оболонях верби, оболонях туман, туман, нейлонові плащі, а коло хати пелехатий сонях пасе траву в блакитному дощі. У верховіттях вітер колобродить, сумує стежка дичками в натрус, а у горі про таїнства природи задумався мислитель Чорногус. Мені так добре, стіни такі очі, що такий у серці невимовний щем, і тільки чую, набрякають очі, як хмари, перегущені дощем. Розвиднилось траві, упали такі роси, ще, може, буде трішки не зими, в лісах блукають згорблені колоси, дерева неприкаяні, як ми, їм сумно, як і нам. Ніде немає літа, от холоду в ногах посиніли дуби. Лиш там, де лось лежав, земля була зігріта, тихесенько ростуть здивовані гриби. Почервоніли яблука циганки, високе небо проворонив дах, і вогнища, мов кинуті цигарки, щоночі дотлівають по садах. Сади стоять обдмухані вітрами, листки летять, киваючи гіллю. І хто тут я, статист цієї драми? Згрібаю їх, згрібаю і палю. Вони горять, нічого не питають, німим городам руку золотять. Минуло літо, от і облітають, а облетіли, от і шелестять. І дуби. Спасибі вам за осінь, за відлітання радості і птиць. Напевно, я затуркана не зовсім, що чую шурхіт княжих багряниць. Моя княгине, ти ідеш вмирати, піднявши вгору стомлене лице. Я плачу. І можу сліз не витирати. Мої дуби, спасибі вам за це. Той синій день свічками горбин, коли отари сходять на покрову, спускалась осінь синіх верховин, і все палало полум'ям кленовим. Той синій день оманливо хисткий сміявся й плакав сонцем і дощами. Зривала літо, зривала осінь літо пелюстки цілунком тихим, вітром донестями. І марилось, збулися давні сни. І знов здавалося, що підвладне слово, і дивно, не хотілося весни, лиш вуст її медово-калинових. Від тих років лиш попіл горобин, давно не сходять вівці на покрову. Холодний вітер з білих верховин приніс на згадку жовтий лист кленовий. Хто й танок у лісах віч на віч, у поглядах барток мехчинні, у розплетену місяцем ніч, в перелісному зір меготінні. Той танок під вічай трембіт, у риданні потоків осінніх, у німім падолисті століть, і зір мовчазнім голосів.
Вже в стільниках стерні немає меду сонця, і дика груша журиться одна. Лиш клаптики червоного суконця шляхам лишила сіра далина. Проходить осінь, посмішка землиста, склініють очі неба і води. Суху розмову полум'я із листям до ночі сумно слухають сади. Вже в стільниках стерні немає меду сонця. У Красюків була найбільша в селі пасіка. З покоління в покоління вони розводили бджіл. Хто тільки в них меду не купував. А моя бабуся побігла до Орини з маленькою ложечкою. Зачерпни краплю меду, дитині язичок помастити. Дитиною, в якої саме з'явилася напасть усіх немовлят, Пліснявка, була я. Вважалося, що язик можна вилікувати медом. Але мене після такого лікування забрала швидка, і лікарі констатували тяжке отруєння металом. Мені восьмимісячні ставили крапельниці, які мало допомагали. На маму страшно було дивитися. Тато оселився під вікном моєї палати. Молодий педіатр, котрий мене лікував, вийшов до нього і сказав: готуйтеся до найгіршого. Я була первістком у мами і тата, у своїй бабусі першою внучкою. Можна тільки собі уявити, що пережили вони тоді, коли моє життя трималося на волосині. Дай їй поссати, шепнула мамі сусідка по палаті, тітка Оля. Так не можна ж, кволо відказала змучена мама, а пізніше порушила лікарську заборону і приклала мене до грудей. Хто зна, чи то ліки подіяли, чи цілюща сила материнського молока, але я почала одужувати. Кажуть, моя бабуся, котра дуже мене любила, після того страшного випадку перестала розмовляти з Красюками. А баба Орина померла, коли мені було років зо 5, і ми вже переїхали до райцентру. Зовсім її не пам'ятаю. Я ж попросила їй маленьку ложечку меду, а вона не зачерпнула, а зішкребла з металевої стінки бідона. Незмінно повторювала бабуся, коли хто-небудь пригадував ту давню історію. Каже, велика різниця між зачерпнути і зішкребти. По суті, це та прірва, що пролягає між щедрістю і скнарістю, між щирістю і брехнею, між добром і злом. Я прощаю вам, бабу Орино, ваш мед. Хоча тепер добре знаю, ви порушили одну з головних заповідей нашого народу. Найкраще віддавати ближнім. Їжте, діточки, маленькі яблучка, а великі залиште. Може, хтось в гості зайде. Той із нас, хто з дитинства увібрав в свою душу ці слова –
напевне виріс справжньою людиною. Правда ж? Роздаш себе по крихті, по краплині. Не пожалієш, вихлюбнеш до дна. А ватра догорить на полонині забута. І на гори всі одна. І листя впаде, і пожовтіє, спресується в долонях і в землі. І ти відчуєш повернутись ніяк туди, де віджурився, відболів, де все було наділене крихкою непевністю в завтрашньому дні, і кроки найрідніші за стіною, і постать найрідніша у вікні, де все, що обіцялося навіки, розмилося за обрієм межі і кратери історії, і віхи, і все, чим переймався, дорожив. Лишилася єдина і нетлінна, не позолота слави і гроша, а викресена полум'ям із глини і болем загартована душа. При західному сонці тятива і профіль твій, мов карби в позолоті. Чому найзаповітніші слова, найкращі, залишаємо на потім? Чому серед помилок і боргів найтяжчі залишаються за нами? Безсилі амулети берегинь і ладанки святими іменами. Не діє застережливе, спинись! І стогін виривається назовні. З забутих давніх тих криниць. Роздаш себе і стане холодно, і листя опаде, і тільки те пожнеться, що посіяв, і впаде з Христом своїм Месія, і підведеться знову, і піде. Це фреска, це відлуння давнини, це міф, якому кілька тисяч років. У готиці, у ретро і в бароко ним торгували, підкоряли ним. Його різбили, плавили або гекзаметром приковували в строфах. Було череповище і Голгофа, та понад все була любов. Священна від колиски до зірок, передана від прадідів у генах, на душу накладаючи оброк, вона увібрала все, що дороге нам. Тому й без неї кожен день не потішає, а ятрить і тисне, і стане холодно, і листя опаде на непокриту голову вітчизни.